Кишенькові гроші від держави. У Польщі з 1 липня усі діти та молодь до 18 років матимуть право щомісяця отримувати 500 злотих. Це майже 120 євро. Про це повідомило польське радіо. Досі таку допомогу призначали лише на другу і кожну наступну дитину в родині. Нинішній крок зроблено в рамках урядової програми «Родина 500+», мета якої – поліпшення демографічної та економічної ситуації в країні. Як зазначив прем'єр Польщі Матео Моравецький, щоб була молодь, яка пізніше працюватиме і на нашу пенсію, і на економічний розвиток усієї країни. Після змін бенефіціарами програми «Родина 500+» стануть майже 7 мільйонів польських дітей.